брат для нас грав декілька своїх пісень, тому що він музикант. І нам дуже сподобалось, це був такий романтичний день для нас. Ми навіть плакали в ЗАГСі, і це було дуже трогательно, дуже зворушливо. Так, це було дуже зворушливо і круто. Це пам'ять на усе життя. До речі, про РАКС. Просто зараз, вперше на екранах, ми покажемо, як святкували весілля Віолети Мунтян. Українські сенсації теж були кілька годин на весіллі доньки Мунтяна. Нас туди, звісно, не запрошували, тож ми прийшли самі. Хто наречений та скільки коштувало весілля? Просто зараз. Ранок нареченої розпочинався ніби у голівудської суперзірки. Під об'єктивами фотоспалахів 20-річна Віолета збирається під вінець. Гучна церемонія на 100 гостей розпочинається без батька. Він на 3 години запізнився до РАКСу. Але на саме святкування пастор встигає і навіть ще раз розписує молодят. Чоловік Віолети – відомий влогер комедійних скетчів. Під доплески та вигуки гостей молода пара йде у святковий зал. Пишне весілля наймолодшої доньки святкують в 5-зірковому готелі на березі Дніпра. В залі, в якому святкують весілля, це зал достатньо популярний серед еліти української. Тому я вважаю, що буквально таких 2-3 зали, які можуть між собою конкурувати. І тут, да, це одне з кращих місць для весілля. Білосніжний зал прикрашений живими квітами, декорації та вишукана музика. Святковий стіл застелений однотонною скатертиною з декоративними елементами та вишукано сервірований. У кожного гостя милий подаруночок на столі. І ось такі смаколики там. Дуже зворушливо та прикольно. Вартість такого банкету на одну особу від 2000 гривень. Це престижний, тому що це престижний ресторан, це престижні красиві декорації, декор, флористика. Я думаю, що це можна назвати вище середнього. Зате молодята зекономили на зірках. Гости розважає кавер-бенд і сам Володимир Мунтян із сином. Твоя пера зайде. Виступ пастора привертає увагу усіх гостей. Біля сцени вишукувались усі його фанати. Не втрималися ми і підійшли поближче до Мунтяна. Знову усі погляди прикуті до нього, але цього разу у танці з молодою. Весілля, на погляд івент-організаторів, достатньо скромне. Ну, так здається, на перший погляд. Насправді на весілля пастор Мунтян витратив близько 1 мільйона гривень. Велика стаття витрат іде на ресторан, на їжу. Друга стаття, вона не дуже, може навіть вища за ресторан, бо це флористика та декорації. Звичайно, коли ви заходите в зал і бачите красиву картинку, багато квітів, це, звичайно, ну, це сама атмосфера весілля. Але це насправді дуже скромно, якщо згадати весілля найстаршої доньки Орини у далекому 2016-му. На її святі кохання виступав нинішній президент з кварталу, а ще співав Монатік та Приходько. Тоді це весілля оцінили у 3 мільйони гривень. Хто наречений і чим займається сама Орина? До одруження Орина пробує себе в англійському коледжі, де вартість за 1,5 місяці навчання – 142 тисячі гривень. Але згодом розуміє, вчитися не хочеться. Я не була впевнена, куди я хочу вступити, щоб не втратити багато років дарма, а потім працювати в іншому місці. Хочеться одружитися. Іменем Ісуса, благослови їхню оселю, іменем Ісуса Христа. І в 17 років пишно виходить заміж за Олександра Мельникова, громадянина Російської Федерації. Я являюсь
Я являюся насправді близькою людиною для Володимира Мунтяна. Я вхожий в сім'ю, я близький родич. І, до речі, її чоловік і сам прихожанин церкви. Ми познайомились, як це не дивно, в церкві. Ми знаємо одне одного з самого дитинства. І наші сім'ї дружать. Саша пробував сам проповідувати, але з-під впливу свекра йому так і не вдалося вийти. Він вітав дочку, наприклад, Арину, да, за Сашу, і він повністю тримав під контролем цю сім'ю, так, і того ж Сашу. Тобто Саша ніколи не був добитчиком в сім'ї, тобто вони повністю також залежні від батька. Йому це вигідно, тримати їх повністю під контролем, під ковпаком, щоб вони не мали діти власного бізнесу, щоб вони не мали власних коштів. Сьогодні цей шлюб дав тріщину. Саша, як кажуть найближчі соратники пастора, зараз переховується від Мунтяна і шукає можливість повернутися до Росії. А от Арина нещодавно вийшла з реабілітаційного центру. Що в неї був нервовий зрив, що вона лікувалася від залежності від наркотиків, чи проходила якусь терапію, і що вона переховувалась від батьків. Туди вона потрапила нібито через батька. Мутяна є від стосунки з дочкою, з молодшою, і що старшою дочкою теж він щось... як домагався її, і вона через це втекла. Та все ж таки, чи правда, що у пастора, який виявився садистом та збоченцем, взагалі нічого святого? Українські сенсації вирішили запитати про це у Віолетти напряму. Ваш батько займається з вами сексом. Ви можете це прокоментувати? Те, що ви говорите, повне бредня. І ви повинні це розуміти. Тільки чому ж колишні прихожани це стверджують? Вирішуйте самі.